Welcome to Apple Tree Channel. Hello, boys and girls. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл уроків за підручником Quick Minds 2. Quick Minds для другого класу. У нас друга тема – Lesson 4, урок четвертий. Сьогодні ми з вами будемо ставити питання і давати на них відповіді, чи подобається комусь якась річ. Кожне наше питання буде починатися з нашого допоміжного слова, з нашого помічника «does». Він вживається, коли ми хочемо поставити питання про вподобайку дівчинки або хлопчика. Перша вправа. «Does Taras like snakes?» Чи подобається Тарасу змії? Відповідь «Yes, he does». Справді, йому подобаються змії. Бачите, він посміхається. Отже, все добре. Two. Does Kira like spiders? А Кірі подобаються павуки. За виглядом обличчя Кіри ми бачимо Yes, she does. Так, їй подобаються вони. Я ставлю літеру, а ви можете поєднати, якщо ви пишете це у своєму підручнику або у зошиті, звичайно. Якщо це бібліотечний підручник, будь ласка, малювати нічого не треба в ньому вже. Does Zlata like crocodiles? Like crocodiles? А Златі подобаються крокодили? Ну, по її обличчю бачимо, що ні. No, she doesn't. Ні, Златі не подобаються крокодили. Дивіться, слово Злата ми замінили на слово she, вона, у відповіді. І шукаємо серед відповідей саме слово вона, Злата, це ж дівчинка. Does Makar like parrots? А Макару подобаються папуги? Макар – це хлопчик. No, he doesn't. Ось ця відповідь підходить під це питання. No, he doesn't. He doesn't like parrots. Уже ще раз. Does Taras like snakes? А ви мені давайте відповідь. Does Kira like spiders? Does Zlata like crocodiles? Does Makar like parrots? Well done. Сподіваюся, що ви відповіли на мої питання. Ось ці відповіді, так? Сказали мені. Добре. Listen and say. Ну, а тепер давайте з вами прослухаємо граматичний довідник і повторимо за диктором. Does Mark like monkeys? Чи Марку подобаються мавпочки? Yes, he does. Ім'я Макар ми замінили на слово he. Ви зрозуміли? І у відповіді у нас є he. Does Emma? Emma – це she, вона. Does Emma like parrots? No, she doesn't. У коротеньких відповідях ми замінили імена Марка на слово he, він. Хто не пам'ятає, давайте запишемо. He – це він. І she – це вона. Тобто у коротеньких відповідях ми замінили імена на ось такі слова. Він і вона. Зрозуміли? Ну, а зараз давайте з вами повторимо за диктором. Does Mark like monkeys? Yes, he does. Does Emma like parrots? No, she doesn't. Great. Повторили за диктором питання та відповідь. And now let's look at the table. А зараз поглянемо на цю табличку. Дивіться, ліворуч у нас ті ж самі Марк та Емма. Марк – хлопчик він, Емма – дівчинка вона. Марк – he. Навіщо я вам це пишу? Для того, щоб у відповіді говорили yes, he does або no, he doesn't. І Емма – yes, she does, no, she doesn't. У нас є bananas, apples, cheese and fish. Я вас запитую. Does Mark like bananas? Марку подобаються банани? Можна відповісти точно, що yes, he does. Так, йому подобаються банани. Бачите, смайлик посміхається. Yes, he does. Does Emma like bananas? А Емі подобаються банани? No. Смайлик сумний. No, she doesn't. Ні, їй не подобаються банани. Does Mark like apples? А Марку подобаються яблучка? Подивимося на смайлик. No, no.
На жаль, не подобається. No. Mark замінили на слово he. Doesn't. Якщо у нас no, отже буде в кінці doesn't. Не просто does, а doesn't. Заперечна форма. Does Emma like apples? А Емі подобається яблучка. Smiling. Так, у нас смайлик такий. Smiling. Отже, yes. She does. Так, їй подобається. Cheese. Сир. Яке у них відношення до сиру? Ставлення, так? Яке у них ставлення до сиру? Does Mark like cheese? Сир подобається Марку? No. No, he doesn't. No, he doesn't. Does Emma like cheese? А Емі подобається сир? Yes. Definitely yes. Yes, she does. Так, сир їй подобається. Does Mark like fish? Чи подобається йому риба? Yes. Бачите, смайлик посміхається. Yes, he does. Він любить рибку. What about Emma? А Emma? Does Emma like fish? А Емі подобається рибка? Yes. Yes, she does. Yes, she does. Емі подобається рибка також. Ось такі у нас питання були і відповіді на ці питання. Дорогі друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! І одним з таких бонусів є, звичайно, перевірка домашнього завдання. Тому переходьте, будь ласка, в описі під цим відео. Є плейлист на усі уроки другого класу за підручником, за робочим зошитом підручника Quick Minds 2. Отже, зі своїми постійними глядачами, які перевіряють зі мною ДЗ, я не прощаюся. Прощаюся з усіма, хто може самостійно його зробити, виконати. До наступних зустрічей. Goodbye! На наступному уроці, до речі, ми будемо з вами читати історію about the zookeeper, про наглядача зоопарку. Якою вона буде цікавою чи не дуже, ми з вами дізнаємося вже дуже скоро в наступному уроці, на наступному занятті. Goodbye! See you! Побачимося!